Аня! Привет! Привет, привет! Ми музиканти із України. Привіт, Марсело, Леандру, Сильвана і Мігель. Ваш дедушка Мігель Ройзман був рожден в Україні. І зараз на борту ви встретили вашу маму, і очень це велике удовольствие познакомиться з нею і передати вам привіт. Привіт, привіт з України. Привіт з України. Привіт з Києва, привіт з Харкова. Привіт з Одеси. Привіт з Одеси. З найкращими побажаннями. Найкращі побажання. Чао.